Київський національний університет технологій та дизайну, флагман підготовки фахівців легкої та хімічної промисловості, сфери побутового обслуговування та дизайну. Найстаріший вищий навчальний заклад цього профілю на теренах колишнього Радянського Союзу. Посідає провідні позиції в навчанні і в наукових дослідженнях у цих сферах. Відомий в Україні і далеко за її межами. За рішенням вченої ради Київського національного університету технологій та дизайну, професору Хендрику Досу присвоєно звання почесного доктора Київського національного університету технологій та дизайну. 21 листопада 2012 року відбулася урочиста церемонія вручення диплому почесного доктора Київського національного університету технологій та дизайну, пам'ятного знаку університету та академічної мантії професору Хендрику Досу. Церемонію очолював ректор, професор Іван Михайлович Грищенко. Я хочу сказати, що сьогодні світ, в якому ми живемо, є дуже динамічний, динамічно розвивається і дуже глобалізований. Unsere heutige Welt ist sehr dynamisch und sehr динамічна. Глобалізована. Це означає, що всі країни, які є, вони взаємопов'язані, вони взаємозалежні і вони розвиваються тільки тоді, коли вони співпрацюють і допомагають одному. Віце-ректори, декани. Мої дорогі віце-проректора, декани. Ich bitte Sie herzlich, dass Sie auch die Grüße an die Studenten, die heute nicht da sind, weiterreichen. Я також вітаю студентів, які сьогодні не присутні. Der Rektor Grischenko hat zutreffend gesagt, dass die Zukunft der Länder unsere Jugend ist. Міжнародне співробітництво розпочалося в січні 2010 року. За цей час, за сприяння професора Хендрика Доса та почесного консула України в Німеччині професора Ганса Юргена Доса між Київським національним університетом технологій та дизайну та університетом прикладних наук міста Майнц склалися дружні та ділові зв'язки. Був підписаний договір про співробітництво між двома університетами, а також розроблена програма студентської мобільності між університетами. Протягом 2010-2012 років Київський національний університет технологій та дизайну приймав ряд делегацій з Німеччини, які очолював професор Хендрик Дос. Цікавими та корисними як для студентства, так і для науково-педагогічних працівників університету були виступи професора Хендрика Доса на міжнародній науково-практичній конференції «Ефективність організаційно-економічного механізму інноваційного розвитку вищої освіти України», яка щорічно проводиться в стінах Київського національного університету технологій та дизайну. Вручити вам силу університету, побажати вам міцного здоров'я і подальших творчих успіхів. Я вас вітаю. Ваша ера Ihnen, dass zum Beispiel unser Universität schenken und ich meine Grüße bitte. Дякую. Нарешті, за любов, треба йти сюди. Ми впевнені, що співробітництво університету з професором Хендриком Досом відкриває широкі можливості по започаткуванню взаємовигідного співробітництва та налагодженні зв'язків з іншими профільними вищими навчальними закладами та науковими установами Німеччини.